Людмила має багато друзів та підтримує тривалий час партнерські стосунки з містами-побратимами. Тож, за доброю традицією, у день народження міста на святкування приїздить чимало гостей. Першими прибули делегації з Ковеля, Ірпіня та молдовського міста Вадул-Луйводе. Міста-побратими, я вас радий вітати на нашій смілянській землі. Радий, що ви зверталися до нас на День міста. Радий вітати місто Коваль, наш побратим. Радий вітати Республіки Молдова, міського голову особисто, який присутній, з міста Коваля секретар, начальник управління, депутати. Василій, який начальник фінансового управління і депутат Республіки Молдова. Раді вітати на нашій землі, що ви завітали до нас на свято. Приїздіть не тільки на День міста, ми завжди раді бачити. Перші миті спілкування одразу розпочинаються вже традиційно з обміну подарунками, сувенірами та словами побажань. Сподіватися, що наші міста будуть побратимами не тільки на День міста Коваля, на День міста Сміли, а взагалі будемо по життю. Так, звичайно. Дякую. Ми вас також вітаємо з вашим днем народження. Невеличкий сюрприз, так, щоб життя було солодке. Тут сугубо волинські подарунки. Спробуєте. Будете приїжджати, ми вам будемо завжди раді. По-перше, поздравити вас з вашим святом, з Днем міста. Сказати велике спасибо за те приглашення, яке ви нам зробили. Дуже раді присутствувати на вашому святі. І як було 2 роки назад, у 2019 році, коли ми були перший раз тут, ми подарили вашому місту портрет витканий в ковре нашого предводителя, нашого основателя нашей Республики Молдова. Сейчас я хочу вам подарить тоже маленький коврик, портрет Майка Домнулу, то есть Пресвятая Богородица, яка охраняет весь мир, чтобы она всегда вас и ваш город охраняла, помогала и сопутствовала вам в тех красивых делах, которые вы делаете. Мы видали, за 2 года есть изменения, это очень маленький срок, но я думаю, что с той командой, которую вы имеете, с той энергией, которую вы имеете, и с тем желанием, которое вы имеете, вы сможете добиться тех успехов, которые будут благодарны все жители, все смеляне вам по жизни. С праздником вас! И чтобы вас охранялся, вас туда прокатиться. Щиро дякуємо. У Смілі програма святкування Дня міста була насиченою, тож почесних гостей провели багатьма локаціями гулянь. Ще більше делегацій приїхало вже безпосередньо на урочисте відкриття святкування 624-ї річниці з часу заснування Сміли. Теплі слова привітань та найкращих побажань звучали з головної сцени у центрі міста. Дівчина Сміла – символ, вічний символ дивовижного міста Сміли. Дорогі сміляни, шановні гості, я щиро сердечно вітаю усіх вас з цим прекрасним родинним святом, з днем народження нашого міста. Я радий вас всіх вітати. Я щиро дякую вам кожному, що ви завітали перш за все за наше свято. Я вітаю вас всіх з днем міста, з днем нашого рідного, мальовничого, гарного. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, благополуччя вам та вашим родинам. Наснаги, терпіння нам, економічного зростання нашому місту, я впевнений, що нас це вдасться. 100%. Хочу подякувати кожному з вас, який приймає сьогодні, в сьогоденні нашого міста участь в благоустрої, в доброму слові, в подяки і у всіх гарних починаннях. Ми готові працювати тільки спільно з вами. Якщо ми будемо разом, у нас, повірте мені, все вийде. Якщо ми будемо поруч, нічого не буде. Тому я щиро дякую всім вам. Прекрасного міста, яке сьогодні святкує 624-ту річницю. Те місто, яке розташувалося на берегах прекрасної річки Тясмин. Те місто, яке виховало легендарних і відважних синів. Те місто, яке я надзвичайно люблю. Куди я повертаюся кожного дня після тяжкого робочого дня. Те місто, де навчаються мої діти, де живуть мої друзі, яке дороге моєму серцю. Я щиро хочу відмітити, що за останній час є покращення. В місто Смілу зайшли інвестиції, в місто Сміла зайшло велике будівництво в галузі соціальній, в галузі інфраструктурній. І я щиро вірю, що те все погане, що було до того, воно мине. І ми відродимо таку саму легендарну історію, і нам не буде соромно, що ми є мешканці міста Сміли більше ніколи. Я щиро бажаю, щоб це сталося. Я думаю, так як кожен із вас. Пройшов який вже термін,
вже не рік, а вже трошки більше, вже можемо трошки підводити як менше. Ну а до цього ж працювали, планували, стратегічні плани, розвитку міста. Це все було і це все завдяки міському голові втілюється в життя. Так, не все спочатку ми можемо зробити, але ці результати вже ми бачимо. Сьогодні їздили, дивились на початок будівництва в рамках великого будівництва на дорогу, яка Н01 проходить через все місто, і в наступному році вона буде закінчена, а також завдячуючи і міському голові. Що побажати? Побажати, звісно, миру, добра, благополуччя і процвітання нашому місту. Ще раз всіх нас зі святом! Знаєте, спільна, плідна співпраця всіх рівнів влади, я впевнений, що перенесе нашу смілу на кілька кроків вперед. Та дорога Н01, яка вчора розпочалася будівництво, ми 8 місяців назад ніхто не вірив, і я в тому числі не вірив. Я хотів, бажав, щиро, але завдячуючи Олександру Михайловичу, ми сьогодні бачимо, що дорога розпочинає будуватися. Крім того, сьогоднішнє свято за сприяння народного депутата Олександра Завідневича, у нас будуть присутні зірки Таяна, гурт «Ромакс», буде весело. Тому, Олександр Михайлович, від себе особисто і від всіх смілян щиро вам дякую за підтримку, допомогу і сприяння нашій громаді. Не кожному місту так повезло, як нам, тому що ми маємо 2 народних депутати. Ну, мушу зробити лаверди. Якщо за моєї підтримки в цьому році всі садочки без винятку Смілу матимуть вікна, а чого вікна? Тому що кожне вікно сучасне – це плюс 4-5 градусів до температурного режиму. Навіть не міняючи системи опалення, це вже дає можливість нашим діткам рости в нормальних умовах. Якщо мій колега, який щойно вийшов на цю сцену, зробить те саме для кожної школи, тоді я буду підтримувати міського голову про те, що є в Смілі 2 народних депутати, а поки що є тільки один. Товариство, я їдучи сюди, питав у свого помічника і довгорічного друга Олександра Гінкола. Кажу, от я приїду зараз на цю сцену, вийду, скажи, що мені сказати? А він завжди сказав прості речі, я їх повторю. Робив, роблю і буду робити все, що в моїх силах для Сміли. Свято вас, друзі! Вітаю вас з днем народження! Дуже приємно і велика подяка, що ви сьогодні запросили нас. Ми їхали довго, але таки приїхали. Тому дозвольте побажати вашому місту процвітання, миру, злагоди і добра. Наші міста, ми приїхали з міста Ковий, що у Волинській області. Вони між собою дуже схожі, тому що ваше місто має найбільший вузол, так, Тараса Шевченка, правильно? Так, в області. А наше місто, місто залізничників, у нас найбільший залізничний вузол. Це те місто, коли ви виїжджаєте, воно махає вам до побачення і зустрічає. Тому від нашого міського голови, до речі, у нас також новий міський голова, ми переобрали так, як і ви. Ось, і від нашого міського голови, від депутатів міської ради, від всіх наших фракцій хочемо привітати вас і побажати вам миру і злагоди. А подаруємо ми вам символ нашого міста підкову. Вона викована ковалями і розписана для миру, для щастя, для удачі і для тісної співпраці. Я сьогодні хочу вам передати великий привіт з молдавської сонячної землі. И именно с города Водолуйводы, где многие дети из вас были у нас на отдыхе. Мы хотим поздравить вас с вашим святом, пожелать вам крепкого здоровья, успехов в развитии. И я думаю, что ваш город с администрацией, которая сегодня находится у руля, сделает все для того, чтобы ваша жизнь была красивей, наикраще, наилучше. И думаю, что наши города будет развиваться в том же направлении и будем дружить не только
адміністраціями, ну, наверное, і сім'ями. Прийміть найщиріші вітання від найближчих сусідів Тернівської об'єднаної територіальної громади. Жителі Тернівської громади вітають вас з днем народження, з днем міста. Багато жителів Тернівської громади працюють в місті Сміла. Хочу побажати керівництву міста здійснення самих амбітних планів, які в них є на сьогоднішній день, і по будівництву доріг, і розбудові міста. Жителів міста Сміла, жителям міста Сміла бажаю здоров'я, чистого, ясного, безхмарного неба. Щиро вітаю вас з вашим святом, днем народження вашого міста. Коротко, бажаю вам добробуту, злагоди і процвітання це місту, а жителям міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, успіхів у житті, удачі в житті і мирного неба над головою. Хочу подарувати Смілянській міській раді, так як ми із батьківщини Богдана Хмельницького, вишивану роботу Богдана Хмельницького в оригіналі, герб Чигирина, давайте подивіться. Герб Чигирина. Я думаю, що ми найближчим часом будемо також містом побратимом, місто Сміле. Так. Ну і оцю золоту підкову, герб, теж, щоб у вас на столі був. Якщо чесно говоря, я от смотрю на это, мені нравится, що 29 років День города продовжується. І цю традицію ніхто не може поміняти. А теперь представьте себе на секунду, если бы я не нашел дату рождения города, если бы не создал вот этот герб, который ради сзади меня, флага. Праздновали мы это? Нет. Поэтому я очень рад Сергею Васильевичу, который пригласил и продолжает эту традицию. Я хочу поздравить всех с Днем города, пожелать вам в это тяжелое экономическое время, чтобы вы собрались одной семьей, как это положено, и развивались. Самые добрые вам пожелания. Всего вам доброго. А Сергею Васильевичу я сказал быть мэром как минимум 3 термина. Спасибо вам. Я еще раз всем дякую. Святкуйте, будь ласка. Хочется подякувати всім нашим спонсорам, меценатам, також патріотам міста, які долучилися до святкування Дня нашого міста, які на завершення у нас буде прекрасне просто шоу LED-барабанщиків. Хотілося б подякувати нашому виробнику Continent Group, які допомогли залучити цих артистів. Хотілося б подякувати машинобудівному заводу нашому Смілянському, який допоміг нам в облаштуванні нашої дитячої майданчики, приватним підприємцям, які допомогли облаштовувати. Сьогодні діти, ми офіційно, звичайно, відкриємо її трішки пізніше, але ви сьогодні бачите, який ажіотаж у нас на дитячому майданчику. Я всім дякую, хто долучився. Це голова обласної державної адміністрації, голова районної державної адміністрації, народні депутати України. Всім дякую, зі святом, сміляни, гарно вам погуляти!